Друзі, вітаю. У нас новий мешканець. Ось така сіра цапля. То на задньому фоні стоїть білий керамічний. Колись ми питалися відганяти інших аїстів, щоб вони не крали рибку з нашого пруда, з великого. Там ми розводили раніше карпів кої. Так він і залишився. А оце це вже живий, нормальний. Бачите, ну він не дуже боїться, взагалі не боїться. От я підходжу до нього, да, він сидить, він вже наївся, наловив тут сірих карасів. Бачите, який важний. Ось така жива істота. У нас тепер є уточки, плавають там собі. Тепер така цапля сіра і мешкає тут. Взагалі круто. Коли живеш в такій природі, бачите, охотиться. Дуже круто. Ну, нехай не будемо йому заважати. Нехай охотиться, вдалої охоти йому. Карасів тут дуже багато у нас, так що вистачить. Ці тваринки. Може ще прилетить хтось. Тут ще був білий у нас такий, да, я знімав. От, ну він десь далі полетів. А цей сірий залишився. Ну це недавно, це от буквально скільки, 3 доби він у нас вже мешкає. І цей взагалі не боїться. Таке відчуття, що він прилетів там десь з зоопарку. Може там біля Харкова, що зоопарк Фельдмана, може там розбомбили. І птахи перелетіли, і мабуть навіть цей птах, він з зоопарку Фельдмана, може таке бути. Бо він зовсім ручний, він не боїться, він ходить поміж нас. То я думаю, що ну, ця птиця не з дикої природи, а це дійсно він мешкав у зоопарку, бо він знає людину і не боїться. Ну, тепер він мешкає в нашому розпліднику. Все, друзі, до побачення. Буду, якщо ще у нас хтось з'явиться, буду вам показувати, бо це дуже так цікаво, коли природа поруч нас. На все добре.